всі їдуть медики. Треба буде на роботу чимось добиратися. Як один автобус ходить, як ми можемо дотримуватися 10 їхать? Медиків з Рівненської обласної та центральної міської лікарні, які їхали на ранкову зміну, зупинили патрульні поліцейські, оскільки водій порушив карантинні обмеження. Хоча він і везе медиків, працівників критичної інфраструктури, але згідно реєстраційних документів передбачено 20 посадкових місць, а водій везе стоячих пасажирів кількості 23 чоловіка. Це який штраф буде? На водія від 17 до 34 тисяч гривень. Іншого способу дістатися на роботу у медиків немає. Регулярних рейсів немає, тільки спеціальне перевезення. Нема нічого, чим ми маємо їхати? На таксі, вибачте, ми теж їздимо і на таксі. І нам же на роботу то треба. Як? Забере 5 чоловік чи 10 забере, а остальні остануться. Чим будуть добирати? Всі їдемо, та сторона. Колесники, стадники, Пугрин, Вільгір і Лід. На ту сторону не їздить ні один транспорт. Ми добилися цього автобуса, і щоб цього не можна було проїхати, ми працюємо всі в лікарні. На водія спецперевезення патрульні поліцейські склали протокол за адміністративне правопорушення. Я не взяв яких там, а це ж медперевізники, вони ж так само їздять на роботу якусь людину спасати, дитину спасати. То як їх оставити і не взяти, то хто за них буде працювати? Патрульні поліцейські спільно з Укртрансбезпекою, профільним обласним управлінням та Службою безпеки України проводять перевірку щодо дотримання перевізниками протиепідеміологічних заходів та виведення з ринку нелегальних перевізників. З початку року складено 44 адмінпротокола про порушення, про перевезення без відповідної ліцензії, це частина перша 164 статті. За період карантину складено 19 таких матеріалів на перевізників, які здійснювали перевезення пасажирів без відповідної ліцензії. Це тобто категорія Б, категорія Д і таксі. Під час перевірки документів водія маршрутного таксі інспектори Укртрансбезпеки зафіксували ряд порушень. Цей паспорт маршрута має бути відповідним чином погоджений. Є розпорядженням обласної адміністрації затверджена комісія, яка розглядає паспорти маршрутів і погоджує. Він не погоджений цією комісією, значить він є недійсним. Друге порушення грубе, що даним транспортним засобом здійснюється перевезення пасажирів у нічний час. Відповідно нашого чинного законодавства, даний транспортний засіб повинен бути обладнаний повіреним та діючим тахографом. Однак у маршрутці його немає. Більше того, водій не знає, що це за пристрій. Ну, а де ж його взяти, транспорт, де воно все береться? Ви не знали, що таке тахограф? Ні. Вперше почули? Ну. А як давно ви працюєте на пристрій? Це ми недавно. А ви недавно. Працевлаштований взагалі? Ну, так. Да. Це домашня машина, це вважається. Це не маршрутка, нічого. Тобто не пасажири? Ні. Чому? Це... Там... Ну, тут, ну, вони дали мені такий розклад. Так. Я таки вожу його, там було, так і є в машині. Що було, так... Чому ви дали ті документи, які не ваші на вас? Не знаю я. Водій, який здійснював перевезення працівників ШЕУ, не пройшов технічний огляд транспорту. Даний транспортний засіб, ми зараз перевірили його по базі ліцензіатів. Він перевізником не внесений в базу даних як ліцензований транспортний засіб. І що це означає? Ну, це означає, що це буде взято до уваги і буде пропонуватися при знятті карантину проведення позапланових заходів контролю. На даний час карантин. Як мені людей возити? Я на себе ріс взяв. Я знаю, що я це на себе. Я стараюся їх... Будуть складатися відповідні адмінматеріали. Ну, не складайте його. Ну, це... Штраф передбачає 340 гривень. Такі рейди правоохоронці проводять регулярно за порушення правил перевезення – штрафи. Відповідальність за такі порушення, надання послуг без відповідної ліцензії, карається штрафом в розмірі 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень рішенням суду. Перевіряємо і наявність відповідних документів, передбачених законом України про автомобільний транспорт, статті 39, яка відноситься до пасажирських перевезень, і складаються відповідні матеріали. Інеса Пославська та Антон Пухов. Новини Рівного.